Всім привіт! Мене звати Лілія, і я медіа-менеджер клубу Лембер. Вітаю вас в новому форматі відео в нашому клубі. Це будуть короткі подкасти з гравцями та з членами правління нашого клубу. Сьогодні ми маємо в гостях директора клубу Лембер Василя і заведемо вас трошки за лаштунки підготовки до поїздки у Францію на Euro Floorball Challenge. Як ви знаєте, наші хлопці зараз старанно готуються, але окрім того, є ще багато людей, які долучилися до цієї поїздки. Василь, рада тебе бачити. Привіт. Почнемо з того, як тобі взагалі враження від цьогорічного непростого сезону? Враження такі, як я називаю, неймовірні, тому що величезна вдячність хлопцям, що вони зібрались. Тому що я думаю, що можна було і не грати, можна було по-різному знайти якісь відмазки, але всі зібрались і намалювали ціль, для чого вони це роблять. Тобто, як ми завжди говоримо, що вони грають, щоб передати теж естафету реально всім нашим дітям, яких є багато, які є в різних секціях, і які в подальшому мають їх замінити. От, звичайно, величезна подяка нашим воїнам, серед яких є і наші футболісти, які дають цю можливість грати нам цей сезон і планувати наступне. Гаразд. Ми вийшли чемпіонами у цьому сезоні, що допомогло нам їхати у Францію на Euro Floorball Challenge. З тобою хочу більше поговорити про такі технічні моменти цієї поїздки, залаштунки, бо ми бачимо, як хлопці тренуються, як хлопці стараються, бігають, роблять усе, аби показати максимум на полі, але поза кадром, так скажемо, залишається дуже багато. От такі перші виклики, які тобі приходять в голову, на думку, з якими зіштовхнулася команда, яка готує, допомагає хлопцям виїхати на Euro Floorball Challenge? Я думаю, перший виклик це взагалі для нас такий основний. Я ще пам'ятаю, з самого початку це був виклик по збірній, коли після початку війни ми думали їхати, не їхати. Це взагалі, тобто у нас є тут якби війна і основний акцент, що треба робити, а тут якби і фінанси, і це основний оцей виклик, якби чи треба нам це. Але коли ми спілкуємося з нашими воїнами, вони кажуть, там, де можете піднімати прапор, піднімайте прапор. Тому коли у нас ця відповідь знята, а вона піднімається постійно при кожному виїзді, ми маємо енергію йти далі. Наступний – це, звичайно, бюджет. Ще майже його не закрили, але вже в основному все якби там у нас житло зняте, команда працює. От, і думаю, що ми доберемо і фінансів ще частину, яку нам потрібна. Можливо, після цього відео також до нас додаються нові партнери. Ось, і ми зможемо якісно реалізувати цей виїзд. Якщо ми говоримо тоді, ти згадав про партнерів, зараз всі більше сконцентровані на тому, щоб допомагати хлопцям, які на передовій захищають і дають нам можливість розвиватись тут, до прикладу, у флорболі. Хто цього року допоміг хлопцям виїжджати за кордон, грати? Хто допоміг з фінансами, можливо, з якимись іншими моментами? Основний такий у нас партнер новий по цьому виїзду, саме на цю поїздку, це є місія Харт. Це такий неочікуваний новий партнер, тому що, але як я завжди говорю, знаєте, у нас завжди додаються партнери через якісь теплі контакти. Тому, наприклад, наш Тарас Малько, от він працює з цією місією як відеограф, і він розказав, поспілкувався, вони кажуть, давайте ми вас підтримуємо в цьому, тому що вони насправді зрозуміли, що для нас це нелегко, це непросто. І це ще треба побачити, наскільки це важливо якби для українського флорболу. Тому ми безмежно вдячні, що вони закрили таку величезну частину бюджету. А далі це є наші основні партнери, компанія Inverita, компанія Квітка, от зараз додавалась також компанія ETA. От, і з кожним із них ми так само працюємо і по фронту. Тому що квітка – це незмінний там і для мене, і для клубу забезпечувач генераторів. Тобто ми, навіть сьогодні я був, от ми відправляли там на схід генератор, буквально недавно 6, ось і так далі. Тому ми, напевно, вже з нашими партнерами ми зав'язуємось і працюємо не тільки на флорбол,
а на різні такі от речі, де ми можемо співпрацювати. Чудово. Найважчий момент, який був у підготовці до цього виїзду. Хлопці виїжджають буквально за декілька днів. От таке, що ну, найважче. Можливо, було щось найважче знайти. З фінансами, розуміємо, допомогли партнери. Але окрім фінансів? Окрім фінансів, це, напевно, згуртованість двох команд. Це команда, яка організовує, тому що там у нас чат, він практично кожного дня бурлить. То треба, ну, там величезний виклик по доїзду, тому що потрібно вкластись. От у нас дозвіл там тільки 2 дні до початку змагань, і це по дорозі 1800 кілометрів, де треба ну, мати там справні автомобілі, щоб доїхати, і ще хлопці мають відновитись і потренуватись, і тоді вже дати гідний бій нашим суперникам. Тому. А друга команда це оця команда тренувальна. Вона ну вона теж нелегка. Та я дякую, що у нас на цю поїздку є тренер. Це Тамус Хідір, який також хлопців підбадьорює. От Мар'яна Рабовик робить величезну роботу. Так в онлайні очікує зустрічі з ними у Франції. От і оці дві команди ну синхронно довели нас до цього часу, і ще трошки, і ми будемо там. І ну, я думаю, що ми очікуємо просто ну, величезних емоцій і звичайно, перемог. Опередив ти мене з моїм питанням про очікування на цю поїздку. Які твої будуть декілька слів для хлопців і, можливо, для тих, хто буде дивитися це відео перед поїздкою в Францію? Ну, я думаю, що ми чітко розуміємо, заради чого ми їдемо. Ми їдемо представити нашу країну, тому що ми, як діючі чемпіони України, ми це робимо. І ми їдемо, щоб також там. Ми не мали цього досвіду у 2019 році. Ну, нас, там за нас болівала тільки наша команда, яка поїхала з України. На сьогоднішній день там, у Франції, нас буде чекати, якщо будете дивитися це відео, це десь точно вже близько 30 українців, які є з різних куточків України, але живуть в цій місцевості Базансону. Вони там будуть вболівати, вони вже готують прапори, групу підтримки. Тому, хлопці, нам є заради кого грати, маємо все зробити, щоб показати ну, класні ігри. Ну і, звичайно, у нас є всіх така ціль – це зробити фото цього кубку із нашим прапором. Дякую дуже, Василь, за перше таке коротке інтерв'ю. Надіємось, вам було цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте ваші відгуки, нам буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте про цей формат. І Go Lemberg! Go Lemberg! І дякую, Ліля, що ти запустила такий формат. Йдемо далі.